Доброго дня усім. Вас вітає Центр дитячо-юнацького розвитку, позашкільний заклад освіти Калинівської громади Пасківського району. Сьогодні ми маємо розмову із Єлизаветою Коренко, керівницею проєкту STEM і STEM «Наука – це вона». 11 лютого відзначається Міжнародний день жінок та дівчат в науці. І варто сказати, що попри всі стереотипи, внесок жінок у цю сферу є вагомим, помітним та досить таким значним. Але дуже прикро те, що навіть у 21 столітті все ще побутують ці стереотипи про те, що жіночий розум не для науки, а наука точно, особливо більше підходить так званому чоловічому розуму. Ось. І дуже цікавий проєкт STEM і STEM, або «Наука – це вона», який створений спеціально, аби вирішити ці питання. Нам дуже це зацікавило, і в нашій Калинівській громаді ми вирішили провести таку пересувну виставку. Дуже вам вдячні за ваші постери, які ви нам надали. І далі продовжити цей захід, цю виставку, приурочити до Міжнародного дня боротьби за права жінок та міжнародний мир, тобто 8 березня, таким марафоном написання есе серед нашої учнівської молоді, серед дівчат і також хлопців ми до цього залучаємо, написати есе на тему «Калинівщина – це вона», тому що в нашу калинівську громаду входить багато сіл, не тільки Калинівка, а ще й Велика Салтанівка, Мала Салтанівка, Данилівка, Кожухівка, Плесецька і так далі. І я впевнена, і ми впевнені, що в нас є в громаді жінки, які варті уваги і варті того, щоб наші діти, наше школярство брало з них приклад. Тому до 8 березня ми плануємо видати книгу «Калинівщина – це вона», і зробити таку презентацію. Тому ми вам вже вдячні за постери, за натхнення і за співпрацю. І хотіла би запитати, як взагалі виникла ось ця ідея STEM і STEM цієї виставки, як відбувалося у вас написання цих есе, які дівчата взяли в цьому участь, що їх найбільше зацікавило і мотивувало в цьому? Дякую, по-перше, дуже. Ми дуже раді, що ви приєдналися. Нам дуже приємно кожного разу, коли хтось нам пише, що і в них якась відбулася виставка, і в них відбулись свої активності. Це, власне, те, для чого ми це все починали. В STEM SFM – це громадська організація. Ми діємо вже з 19-го року, скоро нам буде 3 роки. І ми всі ці 3 роки проводимо роботу на тему того, аби мотивувати більше дівчат обирати для себе технічні професії, промотувати науку в Україні і промотувати гендерну рівність в Україні. У нас є дуже різні активності. Кожного 2 місяці ми проводимо такі модулі знайомства з різними галузями для дівчат, технічними, від біотехнологій до робототехніки, від будівництва до металургії. Розповідаємо їм, яка там є робота, що там є цікавого, чи даємо їм таку можливість подивитися зсередини на різні галузі, аби взятися більше. Також ми проводимо поза наші модульні активності, це різноманітні там і вебінари, і зустрічі, і книжковий клуб у нас є, і не тільки, тобто багато різного, а ось «Наука – це вона» – це наша компанія, яку ми розпочали минулого року. В позаминулому році, на 8 власне березня, разом з організацією ЮНІСЕФ, ми вирішили провести таку зустріч з дівчат, жінками-науковицями. Ми запитали дівчат, окей, з ким ви хочете поспілкуватися? Ми завжди дуже спираємось на те, що думає наша аудиторія, кого вони хочуть побачити, про що вони хочуть говорити, тому ми запитали, з ким ви хочете поговорити з українських науковиць. І вони такі нам кажуть, а хто є з українських науковиць? І тут ми зрозуміли, що треба щось з цим робити. Певний час ми роздумували, яка це має бути форма, який це має бути посил. І ось вже ближче до кінця року ми познайомилися з прекрасними українськими сучасними ілюстраторами, ось, які працюють в таких дуже сучасних, дуже модерністських стилях, які зараз популярні в сучасному мистецтві. І ми вирішили, що для того, щоб говорити про жінок в науці, так як наша ціль не те, щоб ми вивчили всі імена і все знали про дослідження, а більше така соціальна, щоб люди більше звертали увагу на те, що і жінки в науці також є. На те, щоб коли ми питаємо в українців, хто, кого з українських
ви науково знаєте, вони там назвали хоча б одне жіноче ім'я. І ми говоримо там, наприклад, зараз про те, що це треба включити в підручники, тому що в підручниках у нас майже завжди тільки чоловіки представлені. І загалом такий більш такий соціальний дискурс, аби ці імена були відомі, вони були на слуху. І для цього ми вирішили, що нам потрібні якісь дуже яскраві образи, які легко помітити, якими легко зацікавити, і в яких є ну, певний момент того, що людині цікаво. Це не просто портрет фотографічний, наприклад, дуже гарний, а тобі цікаво запитати, що це таке, а чому він так виглядає, чому він намальований саме так. Тому наші ілюстратори прекрасні, вони заклали багато ідей своєї роботи. Там є прекрасно, мені дуже подобається портрет Олени Ванієвої, якщо я не помиляюсь, авторства Анни Іваненко. Олена Ванієва працює над темою диференційних рівнянь. Одне з моментів головних, які вона з'ясовує, це їх симетричність, тому що так з'ясовується краса рівнянь в теоретичній математиці. І ось весь її портрет, він дуже симетричний. І це дуже цікаво, і одразу це всі помічають, коли всі знайомі з роботою, яку робить пані Олена, то вони кажуть, ого, але це симетричний портрет про симетричні рівняння. І це такі дуже ідейні моменти, дуже цікаві. Тому ми створили ці 12 образів і запропонували дівчатам зі всієї України від 14 до 21 року написати есе про один з цих образів і також написати про свої думки про жінок в науці, про гендерну рівність, про важливість науки, про всі ці загалом теми. І ми насправді навіть не сподівалися про той відгук, який ми отримали. Нас дуже підтримали в цій інформаційній кампанії наші партнери. Це ЮНІСЕФ і це ООН «Жінки», тому що проект «Наука – це вона» став одним з якби частиною такої глобальної кампанії від ООН «Жінки» «Gender Equality», «Generation Equality», «Покоління рівності». І вони нас дуже підтримали інформаційно, і ми отримали 561 есе зі всієї країни. Ми до того моменту вже домовились з нашим поважним журі, і коли ми прийшли, сказали, ну, тут трошечки більше вийшло есе, ніж ми думали. Їх 561. Дуже ми були здивовані цим моментом. Але це був дуже складний відбір, складний процес відбору. Але ми якось впоралися. Наше журі обрало 12 найкращих по одному есе про кожну вчену. І ось далі вже ми для всіх виставляємо в Україні, вже поза межами України, тепер таку пару портрет плюс есе від дівчинки з її думками про цю постать. Дівчата вже знайомі зі своїми героїнями, вони на врученні нагород познайомилися з більшістю зі своїми, з тими, про кого писали. І це такий дуже цікавий також було потім чути зворотній зв'язок від дівчат, коли вони познайомилися, сказали, що як вони писали про людину, не бачачи її, потім як вони познайомилися, яка ця людина виявилася такою, як вони собі уявляли, чи не такою, також це було дуже цікаво. І там було багато відкриттів, вони їм здавали. Більшості дівчат вони сказали, що вони якби в голові такі створили дуже цілісний образ людини, яка вся присвячена науці, а коли вони познайомилися, це виявилися живі люди з різними дуже інтересами, з різними цікавостями, багато перетинів з дівчатами, якихось по інтересах, якихось поглядах на життя, і вони були також дуже цим захоплені, що ці образи виявилися ще складніші, ніж вони собі уявляли, коли про це писали. Ось приблизно такий у нас був процес підготовки цих есе. Дуже цікавий досвід, обов'язково його використаємо у наших польових дослідженнях. Тобто я так розумію, що такої узагальненої інформації про цих науковиць не було. І дівчата самі вишуковували цю інформацію, обдумували, осмислювали і потім видавали ці твори письмові. Так? А ще питання з приводу, це сказали, я з вами погоджуюсь, що в підручниках більшість чоловіків-науковців, і це ще є питання фемінітивів, тому що коли ми використовуємо, наприклад, такі нейтральні прізвища, як Коваленко, то науковець
нас прийнято і до жінок, і до чоловіків вживати слово Коваленко, то одразу виникає в голові асоціація, що це має бути чоловік. Хоча це може бути Ганна Коваленко, наприклад, чи там ще якась інша інше ім'я. Ось питання в тому, чи ви спонукали дівчат використовувати фемінітиви, чи вони самі до цього дійшли, тому що це явище досить молоде, не всі їх приймають ці слова. Але це досить важливо і вже набуває такої популярності, і в ЗМІ використовують журналістка, репортерка, генетикиня, математикиня і так далі. Але багато хто не сприймає ще ці слова. До речі, цікавий досвід поділюсь, коли я виставляла постери в одній із наших шкіл, а до мене підійшла старшокласниця і каже, ну такі якісь дивні слова, нам це ріже вухо, ніби там генетикиня, наприклад, чи фізикиня, наприклад, чи ще якесь інше слово. А я відповіла, якось в мене так спонтанна асоціація з'явилася, кажу, коли Котляревський написав свою Енеїду простою українською мовою, вона також різала вуха всім. Але тим не менше, на сьогодні ми це сприймаємо як common sense, як само собою зрозуміле і таке усталене, ну, а як інакше? Ну, так воно має бути. Просто на сьогодні це такий переломний момент, і ми, якби, є, можливо, творцями і творчинями цього процесу, створення цих слів фемінітив, тому що вони ще не узаконені, не усталені, але саме зараз відбувається цей процес. Це питання в тому, чи ви спонукали дівчат використовувати ці слова, чи вони самі до цього дійшли? Насправді ми просто в риториці нашого проєкту завжди використовуємо фемінітиви. У нас не було жодного правила, що обов'язково треба використовувати фемінітиви, але більшість дівчат їх використовували, тому що це справді було логічно, тому що ми насправді дуже обговорювали цей момент, коли багато де в науковій літературі справді не зрозуміло, що автор, наприклад, цього терміну явище, коли зазначили тільки прізвище, що це жінка. Бо дуже часто, особливо в науковій літературі, це може бути ініціали і прізвище, наприклад. І тоді такий теж момент, насправді, багато хто потім вже казав, що я коли почав вивчати свої джерела і почав звертати на це увагу, я почав перегуглювати, о, і це жінка, і це жінка, і авторка цього підручника – це жінка. Хоча перша реакція – це уявити собі чоловіка, особливо, якщо ми кажемо про STEM-спеціальності, про технічні спеціальності. Якогось окремого спонукання ми не маємо, але завжди, коли чата нас про це питають, вони кажуть, от так незвично звучить. І ми завжди кажемо, ну, вас не дивує, коли ви кажете, я це пошерив. Або полайкай мені, будь ласка, фотку. І хоча ці слова теж дуже нові. Насправді ці слова значно новіші, ніж фемінітиви, тому що фемінітиви є властиві в українській мові, вони зустрічаються в багатьох джерелах і в історичних, і там дуже багато навіть більш цікавих фемінітив ми ж використовуємо зараз, тобто ми зараз використовуємо більш усталені форми, там 3-4 суфікси, які ми їх формуємо, а в історичних джерелах є більша варіативність, більша різноманіття, дуже доволі цікаві також варіанти. Ми дуже раді, що фемінітиви є внесеними в останній правопис, і ми сподіваємося, що це такий момент, який насправді, да, він потребує часу для призвичайення, але я скажу так, що я маю журналістське підґрунтя, я багато років працювала на телебаченні, і мене завжди дуже тішило використання фемінітивів, тому що коли ти читаєш якусь інформацію, і там водій Мерседесу, потім водій іншої машини, потім водій чи машини, потім водій чи машини, а потім Олена повідомила, хто з ним був Олена, де там була, там десь була Олена. Чому? І ти дізнаєшся це десь в кінці тексту, коли в тебе є цитата, ти думаєш, да, а хто ж з них Олена? І тому насправді фемінітиви є дуже логічними просто з приводу того, що мова існує для того, аби ми передавали один одному інформацію. Фемінітиви дозволяють в одному слові передати додаткову інформацію, тому що якщо я кажу, що ідіть цим коридором і пошукайте лікарку на прізвище таку, то ви знаєте, що ви будете звертати увагу лише на жінок, тому що ви точно знаєте, що це має бути жінка. Тобто це просто додаткова інформація, яку я одним словом вам передаю. І в свій час для мене особисто був переломним моментом інформації, яку про змагання подали українські ДСНСи. Вони виграли якісь міжнародні змагання, і там було написано слово «парамедиця». І я завжди думаю, що це таке
Романтичне слово, це як велика ведмедиця. Ти одразу чуєш, що ця людина буде тебе захищати, буде про тебе дбати. От мені завжди дуже подобається це слово. І мені здається, що це дуже круто, що на наше покоління видалась можливість сформувати культуру вживання. І небагато кому видається можливість якось так повпливати на те, які слова будуть в наших нащадків в мові. І якісь там форми цих фемінітивів ми залишимо, якісь ми скажемо, мені ця незручна, давайте її замінимо. І це саме той діалог, на який впливаємо ми, і це дуже круто, це наш внесок в мову майбутніх поколінь. Так, я з вами повністю згодна, і також, що хотілося б, щоб і в навчанні в закладах середньої освіти так само був якийсь або розділ, або тема присвячена саме фемінітивам, тому що це насправді дуже важливо. І працюємо над цим. Ще хотіла сказати, що насправді на постерах зображення цих жінок-науковиць, воно дійсно видно, що, як ви казали, дизайнери вклали в них багато ідей, тому що вони спонукають до роздумів. Не можна просто глянути там, ну, порівняємо як картинку в інстаграмі, і прогорнути далі. Все одно, от я навіть бачу, як наші учні і учениці стоять, розглядають, поглядають, потім переходять плавно до тексту і утворюється така повністю картина, і взагалі це дуже круто, що ми формуємо навіть якусь культуру кумирів, кумирок, так, для наших дівчат, для нашої учнівської молоді. А ще хотіла запитати, ви розіслали по всій Україні аж 400 комплектів ось цих постерів. І також я бачила, що виставка відбувалася не лише в Україні, але і за кордоном. Для нас насправді честь, що після штаб-квартири ЮНІСЕФ ми маємо розмову з вами, тому і за кордоном, в Парижі, і ось в Калинівській громаді відбувається виставка «СЕМ-СЕМ. Наука – це вона». Хотіла би запитати, як відрізняється, чи, можливо, не відрізняється, навпаки, схожа реакція глядачів-глядачок за кордоном і в нас в Україні. Чи це однакова реакція, чи це, можливо, ну, є якісь відмінності? Насправді, да, у нас так вийшло, що ми також це спочатку не спланували, але потім все ширше і ширше було розповсюдження. Ми провели десь біля дюжини, я думаю, подій України, різноманітних відкриттів, обговорень і презентацій цієї виставки, після чого зрозуміли, що до всіх ми не доїдемо. Ми розіслали ще 400 екземплярів цих плакатів, і зараз ми розсилаємо вже за бажання електронну версію, яку можна самому собі роздрукувати, і багато до нас продовжують звертатися до цієї електронної версії. І вже десь біля десятка виставок в міжнародних ми провели, це були і США, і Німеччина, і Бельгія, і Нідерланди. І от, да, буквально 7 лютого відкрилась виставка в штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі, чим ми дуже-дуже горді. Власне, кожна країна в штаб-квартирі ЮНЕСКО може провести лише 2 події за 2 роки. І ось виставка «Наука – це вона» – це одна з подій від України. І нам дуже приємно, тому що всі нам сказали, що така велика кількість людей, звичайно, стільки людей не приходить. В нас були всі-всі делегації до нас прийшли, і дуже ми вдячні і нашому посольству в Україні, в Франції, вони також, і при представництву України при ЮНЕСКО, вони всі зіграли велику роль, тому що це трапилося, і це відкриття. І велика, насправді, зацікавленість, тому що Україна все ж таки останнім часом, на жаль, в закордонних особливо ЗМІ звучить в певних контекстах війни на сході країни, в контексті політичних якихось процесів. І коли ми кажемо, що окей, ми знаємо, що це в нас є, ми про це говоримо, ми говоримо про Крим, ми говоримо про всі ці важливі теми, але ми ще хочемо сказати, що окрім того, щоб якось з такими темами приходити до світу, Україна ще йде до світу з певними здобутками, з певними моментами, які можуть використовувати, які впливають на життя у всьому світі. Наприклад, одна з наших героїнь – це Світлана Арбузова. І насправді більшість жінок в світі, які зараз вже мають дітей, вони стикалися з її роботою, тому що пані Світлана – це людина, на основі роботи якої було винайдено генетичний скринінг на генетичні хвороби під час вагітності. Цей скринінг використовується в переважній більшості країн світу для того, аби виявити тяжкі генетичні захворювання ще до моменту народження дитини. І тому ми завжди виводимо цей приклад, тому що і всі жінки в аудиторії такі, да, я це робила.
я робила це в час вагітності. І ми кажемо, а оце ви знайшла українка. І тобто ви теж маєте якийсь стосунок до української науки. І тому це, насправді, така завжди в міжнародних виставках велика зацікавленість, тому що ми пропонуємо їм дізнатися про нашу країну з трошки іншого ракурсу, ніж вони зазвичай чують. Знову ж таки, ще там, наприклад, про якусь культурну складову в Україні, про наших співаків після, наприклад, конкурсів Євробачення, чи про те, що там багато хто з сучасних кінематографістів їде знімати щось в Україну, вже також трошечки чують, а от науку поки що чують мало, але ми кажемо, ні, звертайте увагу, ми також тут є і також зробимо великий внесок. І насправді в цьому сенсі в Україні реакція дуже схожа, тому що коли ми кажемо, що ми завжди для українців кажемо це про те, що це ті, ким ви маєте пишатися. Це ті люди, які додають нашій країні якоїсь позитивного іміджу, додають позитивного розвитку всьому світові, тому що наука – це дуже об'єднуюча річ. Це, наприклад, навіть ну, це не спорт, де є команди різних країн, і вони грають одне проти іншої, а це зазвичай великі наукові колективи, великі наукові здобутки, вони робляться колективами з усього світу разом з спільною роботою, тому що наука – це дуже колаборативна робота. І в тому плані вона дуже об'єднуюча. І ми хочемо, щоб українці також пишалися тим внеском, який ми в це робимо. Він не завжди там якийсь найбільший, це складно, дивлячись багатьох причин на даному етапі, але він значний, він помітний, і тому це такі теми, які дуже об'єднують людей. А от про те, що це, наприклад, виставка саме про жінок в науці, це більше помічають в Україні. Тобто, ну, все ж таки більше там в Європі їм, ну, тобто, вони розуміють, чому ми говоримо про цю тему, да, в них також менше жінок в технічних науках, але їм ця тема така більш зрозуміла. В Україні вона більш викликає питання, ну, до того, що, а скільки жінок в науці? А чи має їх бути більше? А що відбувається? Чому так? Тобто, в Україні до цього питань більше, але ми завжди раді на ці питання відповідати, і тому це також окей, тому що коли люди ставлять питання, то означає, що вони отримують якусь нову інформацію, яка може щось змінити в їх уявленні про світ. Однозначно змінить, я ще не впевнена. Так, і ви казали, що вже розіслали 400 і більше наборів постерів, але вже надсилається електронний вигляд, тому що, ну, я розумію, що це ресурс, це затрати і так далі. Але я вам скажу, що насправді мені так здається, що світ рятує не краса, а жіноча солідарність. Тому до нас звернулася ще фахівська громада з тим, щоб ми передали ці постери. І от після того, як ми відбудемо свій проєкт, ми їм радо передамо, і вони будуть виставляти це у себе. Тому процес знову ж таки триває, виставка буде тривати і далі, і я думаю, що далі воно все це пошириться, і мета буде досягнута. Ще хотіла запитати, у вас є, я бачила на сайті, вивчала багато освітніх модулів для дівчат. А це окремо для дівчат, так? Тобто, ну, хлопці і так мають переваги, ми так вважаємо. Тому дівчат ми спонукаємо і залучаємо до цих проєктів. Це я бачила і IT, і learning, це металургія, фінанси, computer science, фармакологія і так далі. Хочу запитати, що потрібно дівчатам для того, щоб взяти участь у цих проєктах? От, наприклад, на сьогодні, в яких проєктах можуть взяти наші дівчата нашої громади? А що для цього потрібно? Можливо, там якісь знання іноземних мов, чи, можливо, там в конкретній галузі треба якісь досягнення. Ну, і чи це відбувається дистанційно, чи це потрібно приїздити в Київ, чи потрібно там проживати, чи що для цього потрібно? Власне, у нас є два формати наших подій. Основний наш формат – це, насправді, освітні модулі. Це коли дівчата знайомляться з галузями, які от ви перерахували, але багато інших також. Це такі дводенні події. Вони, звичайно, завжди вони на вихідні. Це два вихідних дня. На жаль, от зараз в лютому ми будемо проводити 19-20 подію в онлайні через логічно-епідеміологічні застереження, але дуже сподіваємося, що може вже навесні повернемось до офлайн-формату. Ми
комбінуємо ці онлайн формати, дивлячись від епідеміологічної ситуації в країні, наскільки ми можемо собі це дозволити. Коли це офлайн формат, то дівчата приїздять в Київ, вони приїздять з всієї країни, в нас є дівчата з всіх областей, і власне це чому ми переводимо в онлайн, тому що дівчатам треба доїхати в транспорті, це велика кількість контактів, а потім перебувати всім разом, тобто це велика кількість можливостей зараження, тому ми перевели ці події зараз в онлайн. Але коли це офлайн, то вони приїздять в Київ, вони живуть 2 дні в Києві, і дуже важливо для нас, що всі наші події є повністю безкоштовними для учасниць. Ми беремо на себе проживання, харчування, переміщення, дорогу до Києва, тому що для нас дуже важливо, щоб якась соціальна ситуація в родині не стала на заваді для освіти дівчинки. У нас є дуже різні родини, у нас є дівчата із інтернатів, тобто з тих родин, які собі не можуть інакшим чином дозволити участь дітей в якихось освітніх можливостях. Тому для нас дуже важливо, щоб ці можливості були безкоштовними. Що для цього потрібно? Потрібно бути дівчинкою, яка ще не поступила до вишу. Насправді це все. І потрібне бажання. На нашому сайті, на наших соцмережах ми регулярно публікуємо всі анонси наших подій. Коли це модуль, то у нас великий відбірковий конкурс. Ось цього місяця у нас модуль, і минулого місяця у нас був відбірковий конкурс. У нас було більше 200 заявок на 30 місць. Дівчата проходять конкурс, і ті, хто найкраще впорався з конкурсом, ті отримують запрошення на подію. Власне, це такий дуже завжди у нас конкурси. Багато хто зараз боїться, каже, та я навіть не буду пробувати, я не впораюсь. Ні, в нас завжди конкурси дуже на загальне розуміння, тобто це вони не потребують якихось дуже конкретних знань з цієї галузі, вони потребують показати, як ви мислите, що ви думаєте про щось, тобто такі дуже загальні речі, з якими всі впораються. У нас багато хто питає про віковий ценз. Ми не обмежуємо вік дівчат, тому що всі дівчата дуже різні. В нас були модулі, де вигравали дівчата, яким 13-14 років, при тому, що вони брали участь в конкурсі разом з дівчатами, яким 17-18, тому що все залежить від власної мотивованості, власної підготовки. Тому ми вважаємо, що ці, хто впорався з нашим завданням, можуть бути присутні на модулі. За нашим досвідом зараз, наймолодші наші учасниці було 11 років, найстарші 18. Тобто це така можливість познайомитись з дівчатами з різних міст України і познайомитись з якоюсь галузю зсередини, з жінками з цієї галузі, задати всі свої питання, які маєш про цю професію, якусь, яка тебе зацікавить. Також у нас є позамодульні проекти. Цей наш читацький клуб дуже цікавий, де ми з наукової точки зору обговорюємо художню літературу про те, чи можливе те, що там описано, наприклад, з наукової точки зору, і як можливо, і коли буде можливо. Багато цікавих книжок читаємо. І також це різноманітні вебінари, зустрічі, додаткові семінари. Вони зазвичай відкриті для всіх бажаючих взагалі. Багато з чого з цього проходить також онлайн, через ситуацію з ковідом на зараз. Сподіваємося, що колись вона буде подолана, і ми повернемося до офлайн-режиму також. Тому пропоную підписуватись на наші соціальні мережі. Ми є в Інстаграмі, в Фейсбуці, навіть в Твіттері, і також всі новини є на нашому сайті. Ми регулярно публікуємо всі анонси, також багато публікуємо анонсів наших партнерів і колег, тому що також намагаємося, щоб всі дівчат були всі можливості взяти участь у чомусь цікавому, розвивальному і якісь нові знання отримати. Чудово, взагалі, ця можливість, що будь-яка дівчинка з України може взяти участь у цих конкурсах, тому що насправді ця інвестиція ваша, те, що ви даєте безкоштовний шанс для всіх дівчат, це насправді дуже серйозна і дуже велика і потужна інвестиція в майбутнє. Тому що ці всі проекти, про які ми говоримо, це не просто така романтика вивести жінок у науку чи там інші сфери життя. А це насправді економічно обґрунтовано. І з цього приводу пишу, ось, наприклад, в мене є книга хорошої авторки Кароліни Пере, не знаю, можливо, ви знайомі з цією чи ні. Вона прекрасна книжка. Ось, і вона пише про те, що всі ці процеси, про які ми зараз тут говоримо, вони є економічно обґрунтованими і вони є вигідними для всіх, для всього людства в цілому. Там уже про вигоду йдеться без розділення, якби стати. Тому я думаю, що
внесок у майбутнє є дуже-дуже актуальним. І ця ідея взагалі ваша STEM і SPEM, наука – це вона, все почалося з такого польового пошуку, да? Потім виставка, воно все переросло в більші-більші масштаби. Це є дуже актуально, крута ідея, ми раді, що беремо в цьому участь. Ось, але ми не могли пройти просто так взяти, виставити ці постери, використати цю ідею і все, і якби на цьому поставити крапку. Тому в нас виникла ця ідея, про яку я казала, Калинівщина – це вона, ми таке логічне продовження започаткували у нас, хто знає, можливо, це буде така традиція в нашій громаді щорічно там до 8 березня відзначати хоча б таким чином, але таких амбітних жінок нашої громади. А можливо, і не тільки в нашій громаді, можливо, це набере так само масштабу. Ось, тому що в нас справді є хороші жінки, такі, про яких мало хто знає, але ну, вони варті уваги. Це в нас і юристки, і політикині, і фотографині, блогерки, взагалі підприємці, всі, хто завгодно. І вони виконують також цю щоденну роботу, навіть мами і бабусі, щоденну таку життєво необхідну роботу, яка веде до такого розвитку суспільства, розвитку взагалі всього людства, і вона є дуже важливою, але, на жаль, непомітною. Тому ми виправляємо ось цей перекос, скажімо так. І наостанок хотілося б попросити, щоб ви побажали якогось натхнення нашим школярам і школяркам у написанні цих есе і закликали їх також ознайомитися з цими постерами. Дуже сподіваємося, що скоро ми виходимо в режим офлайн і ця пересувна виставка продовжується. На жаль, поки що вони можуть знайомитися також тільки в онлайновому форматі, але тим не менш, на майбутнє побажайте нам натхнення і успіху взаємного. Перше, хотіла подякувати за таке продовження нашої ініціативи. Це дуже круто, нам дуже це подобається. Ми завжди дуже вдячні, коли люди пишуть нам, а я, от побачиш ваш проект, я дізнався там, що моя бабуся була, наприклад, задіяна в науці і мала такі здобутки, або я дізнався, що в моєму місті є людина, яка ось таке-таке зробила. Це дуже-дуже круто. І це насправді дуже важливо відзначати людей, які поряд з вами, і багато з них, хто з них значно цікавіший вам, ви ж вам може здатися, тому що вони роблять дуже цікаву і дуже важливу роботу. І ми дуже раді, що ви долучилися таким чином креативним до проекту. І дуже зичу всім учасникам креативу. І хочу сказати, що пам'ятайте, що немає правильних і неправильних думок. Це ваші думки. І чим більше ви відразите себе в цьому тексті, чим більше ви знайдете в цьому тексті себе і з собою поділитися своїми справжніми думками, тим кращим буде ваш текст і тим він буде автентичнішим і оригінальнішим. Тому що ви такий точно, ви така людина єдина на світі. І тому і ваш текст такий буде єдиний. І я сподіваюся, що ми прочитаємо багато цікавих текстів, що ви викладете їх онлайн, і ми зможемо також поділитися цікавими роботами ваших учнів і студентів про цікавих жінок, про яких ми ще не знаємо, але дуже сподіваємось дізнатися гарних вам нових здобутків. Це насправді дуже круто. Дякуємо дуже. Дуже дякуємо і навзаєм вам дуже вдячні за постери, як я казала, за цю ідею, за взагалі за цю подію. І також бажаємо вам масштабно рости і змінювати світ найкраще. Це, мабуть, основна мета. Дякуємо дуже. Дякуємо. І вам також дуже успіху. Ну, до нових зустрічей тоді. До зустрічі. До побачення. До побачення.